Де Женя? Женя, Женя, ну слава Богу, ну Женя. Нарешті. Женя, в тебе доця, папочка, ти мій. Народила вночі, 3200, палата там. Да, ВІПова палата, шеф оплатив, спеціальна, так сказати, компенсація за моральний ущерб. Цвіти, шарики, іди поздравляй, папка. Давай. Це так мило, трогательно, прям розплачуся. Коли Женя зайшов у палату, Настя спала, а поруч у ліжку лежало немовля. Женя підійшов до своєї донечки і завмер. У нього просто забракло дихання. Дозвольте, я сфотографую. Ну, кажи, що случилося, інфаркт вже ж скоро буде. Кріоха ти, бабай. Женя, а може ти це, палату перепутав? Не перепутав. Це не наше. Це не наше. Ні, я, звісно, дико извиняюсь. Но якщо хто ще не підписався на YouTube реальної містики, то быстренько давайте встали, сделайте это. Ми ж вам обіцяємо багато містичного.